В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом випуску на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні у випуску. У Миколаївському центральному районному суді розпочалося слухання клопотань щодо призначення запобіжного заходу чотирьом чоловікам, яких підозрюють у викраденні людини та здирництві. У Кривоозерському районному суді відбулось чергове підготовче судове засідання з розгляду кримінального провадження відносно голови Кривоозерської райдержадміністрації Олексія Мірошниченка. У Миколаївському центральному районному суді розпочалося слухання клопотань щодо призначення запобіжного заходу чотирьом чоловікам, яких підозрюють у викраденні людини та здирництві. Засідання розпочалось о 15:50. Міру запобіжного заходу кожному підозрюваному визначають окремо. Перший підозрюваний – громадянин Грузії, тож із судом спілкувався за допомоги перекладача. На момент скоєння правопорушення затриманий знаходився у будинку. Чоловік зазначив, що з іншими підозрюваними не знайомий. Прокурор Ольга Добрінова висловила позицію обвинувачення, запропонувавши міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. У ході розслідування вже на цій стадії кримінального провадження зібрані достатні докази, які підтверджують вину підозрюваного у вчиненні зазначеного кримінального правопорушення. Особисте зобов'язання не може бути застосовано до Шенгеля Романа, оскільки той підтримує близькі та дружні стосунки з особами, маючи певний авторитет серед криміналітету, схильними до вчинення кримінальних правопорушень, та не може заслуговувати на довіру суду. Особиста порука, оскільки відсутні дані щодо осіб, які заслуговують на довіру, то які можуть поручити за виконання підозрюваних покладених на нього обов'язків. Сторона захисту запропонувала пом'якшити міру запобіжного заходу до тримання під домашнім арештом. Після висловлення обох сторін суддя пішла до нарадчої кімнати. Одному з підозрюваних щойно винесли міру запобіжного заходу – 2 місяці тримання під вартою без права внесення застави. Засідання суду продовжується. Нагадаємо, 31 січня у Миколаєві в ході спецоперації оперативники та спецназ поліції затримали групу чоловіків, які викрали та катували миколаївця, щоб отримати від нього 20 тисяч гривень. Під час проведення обшуків у затриманих правоохоронці знайшли наркотики та зброю. Правоохоронці затримали чоловіків та відкрили кримінальне провадження за статтею «Незаконне позбавлення волі» або «Викрадення людини». Чоловікам загрожує позбавлення волі на строк до 5 років. У Кривоозерському районному суді відбулось чергове підготовче судове засідання з розгляду кримінального провадження відносно голови Кривоозерської райдержадміністрації Олексія Мірошниченка, а також його підлеглих Валентини Голинської та Ігоря Єфімова, яких обвинувачують у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України – хабарництво. Представник обвинувачення Вадим Боровський заявив клопотання про відвід судді. У зв'язку з тим, що голова Кривоозерської райдержавної адміністрації Миколаївської області Мирошниченко В.В. та начальник відділу освіти вказаної райдержадміністрації Голинська В.М. тривалий час займають вказані посади, є службовими особами, які займають відповідальне становище, тривалий час працюють на зазначеному населеному пункті, що ставить під сумнів неупередженість та справедливість судового розгляду. Таким чином, вищі вкладені обставини можуть перешкоджати повному та швидкому здійсненню правосуддя, вказаним судом, зокрема в частині розвитку клопотань про відводи, з огляду на викладене, враховуючи суспільний резонанс розслідування та розгляд вказаного кримінального провадження може негативно вплинути на ефективність здійснення правосуддя. З метою забезпечення вимог діючого законодавства щодо об'єктивного швидкого розгляду вказаного провадження виникла необхідність відводу судді Рипушевський. Представники захисту попросили перерву для вивчення заяви прокурора, після чого висловили аргументи проти її задоволення. Адвокатка Лариса Петренко сказала, що заява прокурора Вадима Боровського про відвід судді повністю повторює клопотання за підписом керівника Первомайської місцевої прокуратури, який звертався до апеляційного суду щодо направлення кримінального провадження з Кривоозерського районного суду до Первомайського міськрайонного суду. Чому? Можна здогадуватися, що там проще буде якимось чином впливати на суд, а тут суд незалежний і приймає рішення, які передбачені кримінальним процесуальним законодавством України. А враховуючи, що на попередніх судових засіданнях вже було встановлено, що часть прокурорів, які були включені до складу групи та які були подальшому відведені, вони є родичами, близькими родичами суддів Первомайського міського суду. Тому тут прямий висновок.
тобто прокуратура прямо в цьому зацікавлена. Адвокат Сергій Безушко звернув увагу присутніх на те, що в заяві прокурора не йдеться про вплив обвинувачених на суд, лише про здатність судді виявити упередженість та несправедливість. Далі ось тут іде про прокурор посилається на суспільний резонанс розслідування цієї справи. А що є суспільний резонанс? В чому він виражається? А в кримінально-процесуальному кодексі України є таке поняття? Суспільний резонанс цієї справи насправді полягає в тому, що особа, я зараз не буду називати фамілію, провокатор органів внутрішніх справ чотирижди на протязі останніх років заносив власні гроші в Первомайські органи. Так, в рамках цього провадження, так. Безусловно, я коротко практикую, в Южноукраїнськ, і ще в Радівку, і потім знову тут. Це людина, яка заносить професійно гроші і дає посадовим особам. Отак і ця справа виникла. Адвокатка Світлана Соцька навела цитату з рішення Європейського суду з прав людини. Європейський суд з прав людини в рішенні по справі Білуха проти України зазначив, що особиста безсторонність суду презумується, поки не надано докази протилежного. Чи надані сьогодні ці докази протилежного? Вважаю, що ні. Суддя Олена Репушевська нагадала, що згідно з положеннями статті 81 чинного кримінально-процесуального кодексу України, заяву про відвід має розглядати інший склад суду. Після звернення до канцелярії суддя повідомила, що наразі не вистачає достатньої кількості суддів для розподілу справи. Матеріали кримінального провадження будуть направлені з поданням до апеляційного суду Миколаївської області, який визначить підсудність розгляду заяви прокурора у даному кримінальному провадженні щодо відводу головуючої по справі. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора ввечері у селищі міського типу Снігурівка сталася аварія. На розі вулиць Центральної та Гетьмана Сагайдачного 25-річний водій «Опель Кадет» за попередньою інформацією не впорався із керуванням та врізався у дерево. Автомобіль перевернувся. Внаслідок автопригоди водій загинув на місці події, а 23-річна пасажирка автомобіля була госпіталізована. Відомості про події внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортних засобів, які керують транспортними засобами. Тривають першочергові слідчі дії, встановлюються всі обставини події. 30 чоловік на татамі протягом 12 годин. У Миколаєві розпочався айкідо-марафон. Майстри у теорії та на практиці навчали студентів різним технікам цього єдиноборства. Айкідо-марафон тривав у Миколаєві вчетверте. Проводять його майстри з різних міст України. Тривалість – 12 годин. Цей захід спрямований на проявлення фізичних можливостей та самих учасників цього марафону та обговорення різних тем з питання айкідо. Розглядаємо різноманітні техніки, працюємо з класичним оружием японським, це бакен, дзьо, танто. Юрій Яценко – викладач айкідо. Приїхав з Одеси. Говорить, сьогодні майстри демонструють широкий спектр технік цього єдиноборства. Багато технік насправді ми вивчаємо. Вони називаються по-різному. Є ніккьо, санкьо, іккьо, ірімінаге. Це кидкові техніки, це техніки утримування. Але усі вони в кінцевому результаті наближають опонента до миру та співробітництва. Формат марафону такий. Протягом кожної години викладають різні майстри. Завдяки цьому кожен побуває у ролі як вчителя, так і учня, каже херсонський викладач айкідо Сергій Заболотний. У чому інтерес? Я проводжу заняття, потім продовжую заняття з іншим керівником, котрий веде заняття. Через деякий час я підхоплюю естафету. Ось цікаво, що я не залишаю татамі протягом 12 годин. Вік учасників різний. Сьогодні на татамі зійшлися спортсмени від 9 до 60 років. Ігорю Скворцову 56, чоловік – майстер спорту з боксу. Займається айкідо четвертий рік. Говорить, змінив спорт, аби уникати надлишкової агресії. Айкідо для супротивника рівний між собою. Немає мети його придушити. Навпаки, треба йому допомогти розкритися. Він також повинен старається допомогти мені розкритися. Тобто це суть айкідо. Юрій Яценко розповідає, задоволений тим, як проходить марафон та самовідданістю учнів.
Я дуже задоволений, тому що, безумовно, айкідо дуже цікаве. Це не тільки технічно, але й емоційно, навіть духовно, я б сказав. Тому що ви можете побачити обличчя, які займаються, вони завжди життєрадісні. Тут немає агресії, тому це захоплююче, цікаво, і ми отримуємо від цього велике задоволення. Марафон розпочався о 9 годині ранку і триватиме до 21 години. Наступний такий захід організатори планують подовжити до 24 годин, щоб розвивати в учнів енергетичний потенціал. Володимир Степанов, Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання новина випуску. Дивіться нас вже у понеділок. Приємних вихідних, до побачення.